У поліції підвели риску під злочинами минулого року. Статистика невтішна. Знову про статки керівника комунального теплоенерго, а також про статки обласних чинів. Про події по під стінами Гадяцького суду. Схоже, що режисовані мітинги таки тривають. Небезпечна зима. Як уберегтись від обморожень? Сьогодні православні відзначають День пам'яті Серафіма Саровського. До вашої уваги інформаційний випуск «Наш час». Щиро вітаю. Кременчук кримінальний, точніше, більш кримінальний, ніж у році минулому. Це сьогодні у поліції підвели риску під злочинами минулого року. Вийшло, що злодії активізувались. Відтак, у єдиному реєстрі побільшало справ практично на 13%. Таким чином, нині маємо своєрідний антирекорд за останні роки. 7450 злочинів проти 6000, що мали 5 років тому. Докладніше далі. Рік 2018-й приніс місту майже на 500 злочинів більше, ніж в році попередньому. А все тому, що крадуть. Це у нас крадіжки, дрібні крадіжки, це квартирні крадіжки. По зростанню грабежів, це невелике зростання. Не все так погано відзначають у поліції. І з ростом реєстрації злочинів росте і їх розкриття. А ось що у Кременчуці по нулях, так то викриття хабарництва та корупції. Не було такого в 2018-му. Вже відповідаючи на запитання журналістів, прокоментував Олександр Терела і випадок, який збурив соцмережі міста. Мова спершу про фотографування двох підлітків із пам'ятником, а потім про оприлюднене вибачення навколішках. А що поліція? – запитували дописувачі і фахівці. Перша мисль, що цим питанням повинна зайнятися поліція. А мальчик, а дітям дати реабілітацію. Олександр Терела говорить, поліція почала перевірку після оприлюднення світлин. Фотосесію із пам'ятником оцінили як дрібне хуліганство. Хлопці вчиняли дрібне хуліганство у парку імені Бабаєва. Дані хлопці встановлені, але після того, як ми зустрілись з батьками, батьки відмовились йти на зустріч і дати змогу поспілкуватися з дітьми. Вже на запитання журналістів, як тоді оцінювати постійні розваги молоді на меморіалі «Вічно живим», то теж дрібне хуліганство, каже Олександр Терела, от тільки тут поки що нікого за те не покарали. Попередження були, попереджали і неповнолітніх про те, що там катаються на скейтбордах і таке інше. Але до адміністративної відповідальності ніхто ще не притягнутий. Але це буде зроблено в найближчий час. Там буде працювати піший патруль, який буде попереджувати. Що ж до продовження історії з пам'ятником, то постановлення хлопцям на коліна, як і неабияк збурило містян, поліціянти цей факт теж перевіряють. Непедагогічний такий крок. Дана подія зареєстрована Кременчуцькому відділу поліції, проводиться перевірка за даним фактом, чи не було там булінга, чи не було там примушування. З камер відеоспостереження є, я би не хотів зараз висвітлювати ці, іде перевірка. Є, ми все взяли, ми все побачили, що там відбулося, як там відбулося. Зразу вам хочу сказати, що насильства там не було у відношенні до дітей. Якщо фото з пам'ятником – то дрібне хуліганство, то у що може обернутись постановлення на коліна, Олександр Терела відповідає. Неналежне виконання батьківських обов'язків, якщо буде доведено. Неналежне виконання батьківських обов'язків. То їх батьки змусили? Я не буду цього казати, поки ще триває перевірка. Нам достеменно невідомо, чи то батьки були, чи то не батьки. Що ж до іще одного злочину, який минулого тижня сколихнув це місто та позбавив левову частину Кременчука телесигналу, то нині, зі слів пана Терели, є два кримінальні провадження, а сама справа на контролі в області. На контролі. І воно буде заслухано найближчим часом в головному управлінні Національної поліції Полтавської області. Що ж до не менш масштабного провадження, яке стосується смороду у місті, то відповіді на запитання, хто ж таки не дає мешканцям Кременчука спокійно дихати, наразі немає. Не встановлений на 100% винний в забрудненні атмосферного повітря. Слідчим відділом Кременчуцького відділу поліції призначена додаткова експертиза з уточненням питань
яка направлена до експертного центру, навіть не Полтавської області, і ми будемо чекати відповіді. Триває слідство і у справі падіння гелікоптеру в районі телевізійної вежі. Тут вже проведено цілу низку експертних досліджень. Проведено судово-медичну експертизу, експертизу паливно-мастильних матеріалів, розшифровано бортові самописці, досліджено висоту і швидкість даного транспортного засобу повітряного судна, маршрут і техстан повітряного судна. На комп'ютерному тренажері відтворено місцевість та проведено слідчий експеримент. Вилучено документацію про освітлення вишки, контакт з вишкою був, і це встановлено. Розбираються сьогодні поліціянти із психіатрами, які буцімто досліджували стан психіки обранців. Нагадаємо, ту історію активно тиражували провладні ЗМІ, а самі фахівці відкараскувались від заяв про психічні порушення. Наразі ж медиків психоневрологічного диспансеру допитують, якщо оригінал документу знайдеться, його направлять на експертизу. Ну, а ще один осередок вогню цієї ночі привернув увагу ще й поліціянтів. Близько 3-ї години ночі чоловік повідомив, що по Полтавському проспекту у приватному домоволодінні палає авто. Горіла машина «Фіат» 2014 року випуску. І на переконання фахівців, горів, бо його підпалили. З місця пригоди і інформація від пожежних, що попередньо це було саме возгорання, а потім, коли дослідили безпосередньо на місці події, є ознаки саме підпалу. Зараз досліджуємо всі докази, працюємо безпосередньо з місцевими мешканцями. Якщо ви маєте інформацію про особу, яка в цей час близько з 3 до 3:15 години ночі була в цьому районі, бачили цю особу, маєте якусь інформацію про подію, повідомте її до слідчого відділу Кременчуцького відділу поліції. Відзначився день і низкою ДТП. Зокрема, на перехресті Маяковського та проспекту Свободи зіштовхнулися «Ланос» та «Жигулі». Вже по бульвару Автокразівському зіткнулися «Тойота» та «Опель». Ну а вже ближче до обідньої пори мікроавтобус «Фіат» «Дукато» не розминувся із БМВ. На щастя, усі аварії минули без потерпілих. Це наш час і далі про статки. Цього разу знову-таки про статки керівника комунального теплоенерго. Щоразу, коли підприємство намірюється підвищити тарифи, громаді розповідають про фінансове дно, якого сягнуло теплоенерго, із якого без грошей кременчужан вибратися ніяк. У світлі таких розмов про збитковість, у світлі підвищення тарифів до чи не найвищого рівня по Україні, депутатка Піддубна взялася цікавитися, скільки за таку роботу отримує директор підприємства. У листопаді у пана Одношевного розмір зарплати з голови вилетів. А коли депутатка таки отримала дані і дізналася, що місяць роботи керівника коштував громаді 41 тисячу гривень, пан Одношевний так і не пояснив, звідки ж на бідному теплоенерго знаходяться такі суми на оплату його управлінських здібностей. Мені була надана інформація стосовно нарешті вашої заробітної плати, яку ви не пам'ятаєте. Ви отримали 80% премії, якщо не помиляюсь, за листопад. Тобто ваша заробітна плата 25 тисяч гривень, плюс 21 тисяча гривень, 80% премії. Скажіть, будь ласка, звідки у теплоенерго кошти на таку надвисоку премію для керівника, який докривався до збитковості підприємства, майже якесь банкрутіло, як повідомляє медіа. Звідки кошти у теплоенерго? Я на ваше провокаційне питання відповідаю. Тобто 21 тисяча – це провокаційне питання. До 25 тисяч вашої заробітної плати вам ще 80% 21 тисяча було донарахована. За які такі заслуги? За найвищий тариф? За що? Розуміла, Оксанько. Історія з оплатою праці керівника підприємства вчора мала продовження. На черговий запит депутатки щодо грудневого заробітку керівника теплоенерго у теплоенерго повідомили. Цитуємо майже дослівно. Інформація щодо сум заробітних плат керівному складу комунального підприємства не є вимогою щодо здійснення певних дій, вжиття заходів, надання офіційних роз'яснень. Тобто, іншими простими словами, інформація про зарплату директора комунального теплоенерго є конфіденційною і взагалі її розповсюджувати зась. Тому, вибачайте, не скажемо. Звісно, та секретність депутатку не влаштувала.
Я вибачаюся, Віталій Миколаївич, з яких пір ваша заробітна плата стала таємницею? Скажіть, будь ласка, ви директор комунального підприємства, яку відповідь мені даєте? Там письмо, все написано. Скажіть, будь ласка, чому ваша заробітна плата приховується від мешканців міста Кременчука? З якого часу вона стала таємницею? Я буду подавати цю декларацію. Там це я хочу бачити без декларації. Ви маєте, ви зобов'язані мені надати інформацію про вашу заробітну плату. З якого часу вона стала таємницею? Я відмовляюся надавати цю інформацію. З того часу. Ви відмовляєтесь? Відмовляюся. Дуже добре. Ще одна ваша відмова, це буде адміністративне правопорушення. До побачення. Проте згодом вже у соціальній мережі депутатка повідомила, за наявною у неї інформацією, зарплата директора КП «Теплоенерго» одношевна з усіма преміями лише у грудні минулого року сягнула 60 тисяч гривень. Наскільки справедлива така оплата його управлінських талантів, судіть самі. Ну і не забувайте оплачувати комуналку вчасно, бо ж, як розумієте, гроші бідному «Теплоенерго» дуже потрібні. Ну і на тому тлі досить скромно виглядають заробітки ще одного знаного містянина, який нині годується з податків мешканців Полтавщини. І мова тут про Євгена Холода. Чиновник інформацію про зарплату теж оприлюднювати не поспішав, надавши на запит наших колег відписку. Тоді як керівник обласної ради виклав все і за себе, як то кажуть, за того парубка. Тож утримання пана Холода нами з вами, платникам податків, у грудні обійшлося у 51 345 гривень, то з надбавками та преміями, з яких на руки пан Холод отримав 40 953 гривні. До речі, сам Олександр Біленький за грудень на руки отримав 68,5 тисяч гривень. До інших тем. Кременчужан чим далі менше про екзотичні імена, якими називали тогоріч нових мешканців Полтавщини. Та саме час готуватися до літнього відпочинку. Реєстрація на літнє оздоровлення дітвори вже йде повним ходом. Про це все далі у добірці коротких новин. Кременчужан невпинно меншає. Як повідомляє сайт мерії, станом на 1 листопада 2018 року чисельність населення у місті становила 220 245 осіб. Лише за минулий рік нас стало менше на 1 000. Більше помирає людей, аніж народжується. Так, якщо тогоріч у місті народилося 1432 особи, то померло куди більше – 2500 людей. Порівняно із роком 2017-м, обсяг природного скорочення населення у Кременчуці збільшився на 163 особи. А тим часом територіальне управління юстиції оприлюднило перелік найпоширеніших та найдивніших імен, якими на Полтавщині називали дітей минулого року. Найчастіше дівчатам давали імена Аліса, Анастасія, Анна, Варвара, Вікторія, Єва, Катерина, Кіра, Марія, Мілана. Серед чоловічих імен надавали перевагу таким, як Артем, Богдан, Владислав, Іван, Макар, Матвій, Назар, Платон та Роман. Однак поповнювалась область минулого року і малими мешканцями з екзотичними іменами, такими як Айнура, Йохана, Клавдія, Мілада, Розаліна, Еріка, Емілій, Ливан, Милодар, Річард, Саб'єль та Мір. Більше того, мали в області місце і випадки зміни імен. Так Галина перетворилася на Данію, Вікторія – на Велиславу, Яніна – на Даяну, а Євгенія – взагалі на Симон. Ну і байдуже, з яким ім'ям – традиційним чи екзотичним – ваша дитина, головне – не забути про літній відпочинок. У Кременчуці розпочато реєстрацію дітей у банках даних на оздоровлення за бюджетні кошти. Батьки вже сміливо можуть подавати заяви, щоб претендувати на часткове відшкодування вартості путівки у позаміські табори. Цьогоріч, за інформацією мерії, в бюджеті міста на такі цілі передбачено 1 600 000 гривень. Стільки ж місто очікує отримати із обласного бюджету. За ці кошти планують оздоровити трохи більше 1500 дітей. Зареєструвати дитину можна як через електронну послугу, зайшовши на сайт Центру адміністративних послуг, так і безпосередньо завітавши до ЦНАПу. Станом на 10 січня вже надійшло 27 таких заяв. Обережно, бурульки. На Полтавщині жертвою бурелепаду стала 10-річна школярка. Подія мала місце вчора у Решетилівському районі. На дитину з даху будинку впала бурулька, унаслідок чого дівчинка отримала закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку.
На момент шпиталізації стан постраждалої лікарі оцінювали як середньої тяжкості. Та подія змусила заворушитися врешті і Кременчуцьку мерію. Але самим чиновникам важко побачити чималі бурульки, яких так щедро понаростало по місту. Тож вони вельми просять городян не лінитися підіймати голови і сповіщати про крижані небезпеки на телефон служби допомоги мера 1563. Як стало відомо сьогодні з власних джерел нашим журналістам, головний лікар лікарні Кременчуцька, колишня третя міська, вчора написав заяву про звільнення. Нагадаємо, пан Віктор Сичов був призначений на цю посаду з величезним скандалом близько 2 років тому замість Вадима Українця. Взяв собі за правило бути відсутнім на робочому місці по п'ятницях. Влаштував непорозуміння з буцімто вибуттям на курси. Має в анамнезі 2 кримінальні провадження, занесені до ЄДР за фактом можливих неправомірних дій посадових осіб лікарні Кременчуцька. Міська влада до останнього закривала очі на витівки головного лікаря, але висококласного фахівця-кардіолога. Та схоже, щось таки стало останньою краплею. Чекаємо на коментарі. А ось Гадяцькому суду і сьогодні не давали спокійно працювати. Чергова група гастролерів заїхала до районного містечка, щоб спрацювати прокурору на руку. Нагадаємо, від учора після тривалої перерви у стінах Гадяцького райсуду продовжили розгляд справи щодо вбивств кременчуцьких екс-мера та судді. І саме в ці дні спливає черговий термін тримання під вартою 4 людей, запроторених на лаву підсудних. Та схоже, комусь о як невигідно, щоб тих людей, а точніше, певне таки одного, а саме керівника телекомпанії «Візит» Олександра Мельника, відпустили на волю. Тож, від понеділка під стінами Гадяцького суду тривають вельми схожі на зрежисовані концерти із найманими артистами. Але якщо вчора прописані номери відпрацьовував контингент різношерстний, то сьогодні на ось цьому мікроавтобусі з номерами Київської області доставили цілу групу молодиків, вельми схожих на тітушок, більш того, ще й спорядили тих шинами. Хлопці ж підозріли у зовнішності гучно відпрацьовували свою партію, та так, що і самих те вельми забавляло. Не інакше, як тиском на суд, називає все те дійство сторона захисту. В котрий день ми бачимо вплив на суд, а ми бачимо сьогодні скупчення молодиків біля будівлі суду, виражалися нецензурною лайкою, вели себе зухвало, перешкоджали проникнути і потрапити всередину суду для того, щоб чинити правосуддя. Навіть принесли з собою автомобільні шини. Мета таких заходів невідома. Проте я особисто розцінюю, що це сплановані акції, чітко сплановані. Вони відбуваються лише тоді, на таких стадіях, коли вирішується питання щодо запобіжного заходу. Особи не могли чітко назвати причини зборів, у якій справі вони зібралися, їхні чіткі вимоги. Особисто я відчував відносно себе загрозу, оскільки я являюсь захисником в цій справі. Ми ж нагадаємо, упродовж тижня триватимуть судові засідання. Все, що відбувається у Гадяцькому суді, ретельно фіксує наш кореспондент Євген Бодаква. Вже по приїзді він неодмінно розкаже більше, зокрема, і про те, що відбувалося у самій судовій залі. Ми продовжимо наш випуск. Буквально днями ми разом із фахівцями міської водолазно-рятувальної станції нагадували про небезпеку, що чатує на любителів зимової рибалки та на охочих погуляти на льоду. Ну а вже сьогодні маємо визнати, зима додає чимало роботи і медикам, зокрема тим, які лікують переохолодження та обмороження. Ця тема є актуальною, навіть коли за вікном зовсім невеликий мороз, застерігають лікарі. Чому про це не тільки у наступному відеоматеріалі. Наш регион – это такой регион, где имеется повышенная влажность. И температура даже 0, -1, -2 градуса уже в такой, при такой температуре может возникнуть отморожение у больных. Чаще всего, конечно, получают отморожение люди асоциальные, те, которые без определенного места жительства. Нині їх відділення практично заповнене, визнає далі Захар Гольберт.
І що примітно, з 22 хворих троє саме з обмороженнями. Буквально вчора на лікарняне ліжко потрапив черговий безхашенко з неабияк обмороженими руками та ногами. Чи вдасться бідоласі зберегти усі кінцівки? Лікар визнає, що прогнози невтішні. Як ти отримав обмороження? У коридорі. Там не отаплювалося, так, нічого? Сарай у коридорі. Сарай в коридорі. Перспектива не дуже хороша. Чому? Тому що, по всій видимості, на одній із верхних конечностей, скорее всего, что-то направо, это будет, придется ампутировать пальцы. Да. Потом в дальнейшем их судьба уже определяется совместно с работой с территориальными центрами. Но, как правило, у них документов нет, надо необходимо восстановить документы, а потом уже направлять их куда-то в интернаты. То есть бывают такие ситуации. Крім того, що лікування обморожень тривале і може затягнутися на кілька місяців, воно ще й дороговартісне. Звісно, таких, як цей чоловік, лікують безкоштовно, а взагалі ж область забезпечує тільки визначеним переліком медпрепаратів. Все то, що необхідно, можливо, приобрести согласно національного переліку, який має розроблений Міністерством здравоохранения, ми приобретаємо. Да. Ті препарати, які не включені в національний перелік, вони потрібні для лікування хворого, значить, тоді ми рекомендуємо больним, що необхідно приобрести. Загалом, з початку цієї зими від обморожень тут вже пролікували 7 людей. Водночас Захар Гольберт додає, цьогоріч виповнюється рівно 25 років, як він очолює це обласне опікове відділення, тож може порівняти. Минулі роки пацієнтів із переохолодженнями та обмороженнями було набагато більше. Їх кількість за зиму сягала 25, так точно. Лікар переконаний, що тут свою важливу роль таки відіграють пункти обігріву – і центральний біля залізничного вокзалу, і при лікарнях, і при терцентрах, до яких погрітися безхашенки таки тягнуться. Інша проблема, що не усі вони працюють вночі. У нас имеются пункты обогрева в городе, у нас при каждой больнице имеются пункты обогрева. Но дело в том, что не все ж знают об этих делах, не все пользуются этими пунктами обогрева. В пунктах обогрева люди заходят, в тепле находятся, пьют чай, кофе, хлебушек это самое едят, печенье дают. При территориальных центрах и также имеются пункты обогрева, но они работают только в дневное время. Та переохолодження і обмороження підстерігають не лише людей без певного місця проживання. Від підступних холодів, як то кажуть, не застрахований ніхто, застерігає лікар, розповідаючи про ще одного свого сьогоднішнього пацієнта. Длительно перебував на холоді. Работав, да, что-то делал, там откидал снег, находился на улице и отморозил. Сразу не человек не чувствует ничего. Вроде бы появилось, он говорит, неприятное ощущение, со временем уже как это самое, танцевал, тупцевал, все это самое, понимаете, двигал пальцами. Ну а потом посмотрел, пальцы белого цвета, сниженная чувствительность, чувство онемения. Вот таким вот образом обратился в ожогове отделение. Не перебувати довго на морозі, носити тепле, але просторе взуття та одяг. Сьогодні радять фахівці, аби не стати жертвою зимової негоди. Признаки обмороження – це участки становяться побілевшими або синюшний оттінок. Знижується чутливість. Прежде всього, необхідно дати обезболюючі препарати таким больним. Далі можна согріти конечності з допомогою погруження руки або стопи в теплую воду, но не горячую, а теплую, комнатной температуры. Растирать можно конечности, но мягкими тканями и ни в коем случае не снегом на улице. Почему? Потому что там имеется все-таки лед, льдинки, и мы травмируем конечности, травмируем мягкие ткани, и это является входными воротами для инфицирования. Ну и дальше, после проведения всех этих мероприятий, надо дать теплое питье больному, выпить чашку чая, кофе, компота теплого, согретого. Ну і в дальнейшем уже обращаться, направляти больного такого чоловіка, пострадавшого в лечебне учреждение. Тож, бережіть себе та зігрівайтесь як теплим одягом, так і теплими думками і почуттями. Полонений моряк із Кременчука Богдан Головаш разом з іншими членами екіпажу відмовився давати свідчення у російському суді. За інформацією столичних та російських ЗМІ, українських захисників сьогодні вранці доставили до Лефортівського суду Москви. Відомо, що затриманих присутні підтримали оплесками та вигуками «Слава Україні!». У суді розглядали клопотання про продовження морякам терміну тримання під вартою.
Під час засідання полонені, зокрема і кримчужанин Богдан Головаш, заявили, що не відповідатимуть на запитання суду, які не стосуються встановлення їхньої особи. Українські військові посилалися на статтю 17 Женевської конвенції про поводження із військовополоненими. Як інформують ЗМІ, вже незабаром після цього слухання на прохання обвинувачення закрили від публіки. Нагадаємо, наприкінці листопада минулого року у районі Керченської протоки росіяни обстріляли українські військові судна, захопили катери «Бердянськ» та «Нікополь», рейдовий буксир «Яни Капо» разом із 24 українськими моряками. Про неформальну освіту і зрощення майбутніх лідерів серед нинішніх школярів та студентів днями вели мову у кременчуцькому просторі ідей. Зацікавлену у власному саморозвитку молодь на спілкування кликала єдина з Кременчука студентка Української академії лідерства. І хоча охочих послухати про виховання лідера у собі можна було перелічити на пальцях, наша знімальна група такої нагоди не змарнувала. В Україні 10-місячна програма під назвою «Українська академія лідерства» з'явилася після Революції Гідності. Для молоді, яка вдало пройшла відбір, навчання абсолютно безкоштовне. Осередки діють у 6 містах – Києві, Львові, Харкові, Миколаєві, Чернівцях, Полтаві. Ми спостерігаємо, що молодь виїжджає з України, а без молоді немає майбутнього країни, жодної країни немає. Тобто ми зараз виховуємо лідерів серед школярів, щоб у майбутньому ми змогли брати відповідальність за розвиток нашої України. Як розповідає Катерина, країну і світ пізнають завдяки подорожам і спілкуванню з відомими українцями. Один з останніх проєктів молодь презентувала в Ізраїлі. Проєкт «Uncounted», що перекладається як «непораховані». Ми говорили про жертви Голодомору, порівнювали нашу історію з історією Ізраїлю. І таким чином ми розповідали людям з Ізраїлю та навіть українцям, котрі зараз живуть в Ізраїлі, про нашу історію. Серед тих небагатьох, хто завітав поспілкуватися зі студенткою Української академії лідерства – Родіон. Він певен, у сучасному світі молоді просто необхідно на когось рівнятися. Якщо уж ти його не знаходиш, приходиться самому для себе становитися лідером. Працювати над собою та розкривати лідерські якості прагне Аліна. Аби змінювати світ довкола, дівчина готова і сама змінюватися. Сама моя велика проблема зараз – це вміння комунікувати на українському, оскільки це мій язик, рідний язик, я хочу на нього перейти. Але це крайне складно для мене, як чоловіка наполовину русского. Я сподіваюся, що в академії я зможу знайти людей і підтримку, щоб наконец-то зробити цей шаг, який кажеться маленьким, але насправді він дуже важливий для України, для нашої країни, для розвитку національної ідеї. Шлях самовдосконалення, звісно, нелегкий. Але працювати над собою ніколи не зайве і ніколи не пізно. Сьогодні православні відзначають День пам'яті одного з найбільш шанованих православних святих – преподобного чудотворця Серафіма Саровського. Преподобний старець Серафім Саровський, який народився у 1759 році, смалку прославляв ім'я Господнє ревно. І саме іменем Бога творив на цій землі буквально дива – дива зцілення людських, фізичних та душевних ран і хвороб. У Кременчуці вже 14 років поспіль існує церква, збудована і названа на честь святого. Саме туди і рушила сьогодні наша знімальна група. У релігійному календарі у знаного і шанованого старця святого преподобного Серафіма Саровського є аж два, так би мовити, свої дні – 1 серпня і 15 січня. 1 серпня вшановують ікону Божої Матері Умілєння, яку преподобний Серафім Саровський вважав своєю першою помічницею, її силою народ зцілював, перед нею за людей молився і просив. А от 15 січня – то представлення і друге знайдення мощей преподобного Серафіма Саровського. І обидва ці дні – то іменини ось цієї невеличкої церкви, що на проспекті Полтавському. Хочте вірте, а хочте ні, наш земляк-кременчужанин колись пішов послушником до Серафіма Саровського і став улюбленим його учнем. Так ми згодом отримали свого святого – іону Київського-Кременчуцького. Ну а вже прочани із Кохнівки, із Кременчука не раз пішки навідувалися до Серафіма. Тому і з'явилася, власне, на цих теренах перша церква імені преподобного старця. Цій же будівлі усього лише 14. І разом із її популярністю зростає її площа. Цьогоріч храм розбудували, і він чи не вперше зміг прийняти 250 прихожан разом. А це на 100 більше, аніж було.
А ще настоятель храму отець Феодосій у ці дні пишається ще однією своєю обрядовою спорудою – справжнім величезним різдвяним вертепом. Сюди запрошує усіх для пам'ятних світлин, звідси і тримає святкову промову. Ви знаєте, дійсно, свято таке сьогодні Серафіма Саровського видатне. Для кожного воно близьке, для кожного рідне, тому що знають багато людей цього святого. Він приніс свій доброту, він приніс щирість, тепло, людяність. Це була людина високої якості духовності. Це людина, яка не тільки поважала, не тільки молилася, а людина, яка цінила кожну християнську душу, кожну родину і сім'ю. І, напевно, тому що так вийшло, що оці святкові дні, коли наша свята церква і українська родина, і Україна святкує Різдво Христове, воно поєдналося із великим святом Серафіма Саровського. Хочеться побажати кожному із нас мира, любові, щастя, квітучості. Нехай Господь береже нас від всякого лиха і біди, нехай кожна сім'я сьогодні радіє тою благодаттю, яку приніс немовля Христос, який дарував нам любов, теплоту і ніжність. Бережи вас Боже, бережи Боже Україну. Будемо цінити кожен день, який ми маємо можливість ходити до храму, дякувати Богу і радіти разом з нашою українською великою родиною. Щирих, добрих і теплих свят. На сьогодні це все. Я щиро дякую всім за довіру та пропоную дізнатися, що прогнозують нам синоптики. Про це вже за мить. Тож, залишайте з нами і нехай все у вас буде добре. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». У більшості областях яскраво світитиме зимове сонце, сніжитиме лише у західних та східних регіонах. 16 січня на заході країни у Львові небо буде вкрите хмарами, вранці йтиме дощ, вдень – дощ зі снігом. Термометри зафіксують плюс 2 градуси вдень і мінус 3 вночі. В її очах яскравим світлом сяє його дарунок, пристрасть та любов. Їй він дарує діамант, бо знає, з ним його дякую чесніше всіх промов. А Скіда – найкращий спосіб сказати «люблю». Мережа ювелірних салонів «Аскіда». І знову до синоптичних прогнозів. На півночі країни у Києві протягом дня пануватиме хмарна з проясненнями погода. Опадів очікувати не варто. Температура повітря коливатиметься в межах від 1 до 8 градусів морозу. Торгова марка «Гармонія» – твоє гармонійне життя. Молоко пастеризоване жирністю 2,5% від Лубенського молокозаводу – національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай! Торгова марка «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі сонце ховатиметься за хмари, які не зникатимуть аж до вечора. Без опадів термометри зафіксують від 0 до морозних 9 градусів. Хочеш водички? То пий корисно! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії завтрашнього дня на сході країни. У Харкові від ранку небо затягнуть хмари, але будуть і прояснення. Опадів синоптики не прогнозують. Термометри зафіксують від мінус 2 до мінус 9 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, протягом дня хмарно з проясненнями, без опадів. На термометрах від 2 до 9 градусів морозу. Ідеальний десерт? Який він? Він піднімає настрій, дарує насолоду. Він зроблений з відбірної сировини. Це десерт від торгової марки «Гурман Фемелі». Скуштуйте та переконайтесь. «Гурман Фемелі» – солодка радість для тебе.
Далі про погоду на 16 січня у Кременчуці. Синоптики попереджають про ожеледицю. Вранці за вікном суцільна хмарність, але без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 4 до мінус 7 градусів. Вдень хмари залишать небосхил, пануватиме ясна і сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Термометри фіксуватимуть від мінус 2 до мінус 5 градусів. У темний час доби хмарно. Стовпчики термометрів опустяться до 6 градусів з позначкою мінус.